На торги було виставлено два лоти. Перший – оренда ділянки для будівництва торгово-розважального центру по вулиці Інтернаціоналістів, другий – продаж ділянки для будівництва торгового комплексу по вулиці Черепіна. Заявки подали 4 учасники, по 2 на кожен лот. По кожному крокували двічі. Право оренди було продано за 29,5 тисяч фізичній особі, а ділянка у 4 гектари дісталася ТОВ «Епіцентр К» – національна мережа будівельних гіпермаркетів. Викупили її за 4 мільйони 115 тисяч гривень. К концу января всі документи розрішительні, які потрібні будуть цьому победителю, всі він отримає. Це умови обмеження, декларація, ну і початок будівництва. Я дійсно цим задоволений. 4 роки завдяки невизначеному законодавчому полю, а також іншим факторам і чинникам цього ми не проводили. Але сьогодні відбувся аукціон, і це тільки перший аукціон. В подальшому всі земельні ділянки, які вільні від забудови, будуть проходити аукціон. І це наповнення міського бюджету. Ми чекали це 6 років, щоб в місті Суми був такий торговельний центр. І сьогодні я задоволений тим, що саме епіцентр одержав перемогу в цьому аукціоні, тому що тільки два міста – місто Суми і місто Житомир – залишилися без національної мережі.